אבינו שבשמיים, יתקדש שמך, תבוא מלכותך, יעשה רצונך, כמו בשמיים כן בארץ. את לחם חוקנו תן לנו היום, וסלח לנו את חטאינו כפי שאנחנו סולחים לכל אחד שחייב לנו. ואל תביאנו לידי ניסיון, כי אם חלצנו מן הרע. כי לך הממלכה והגבורה והעוז לעולמי עולמים. Amen. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, навіки. Амінь.